Уявіть собі майже п'ятирічну дівчинку, яка на кожному святковому заході в дитячому садочку танцює, вчить на пам'ять і декламує вірші. І хоча на перший погляд вона нічим не відрізняється від будь-якої іншої дитини, у своїх вушках вона має маленький сумний секрет. Знає про нього і моя колега Анастасія Фесюра. Коли маленький Маші Ягольник виповнився рік і 3 місяці, батьки забили на сполох. Донька не відгукувалася на своє ім'я. Прийом лікаря-сурдолога та подальше обстеження показало – у дівчинки двостороння нейросенсорна глухота. Анастасія та Богдан засмутилися, але здаватися не збиралися. До того ж, згодом помітили, що Маша почала вимовляти елементарні звуки. Нам посвятували одну клініку одразу в Києві, ми обратились к ним, вони предложили нам поставити слухові апарати. Нам обіцяли, що ребенок з глухотой сможет развиваться в слуховых аппаратах. Первые, наверное, полгода у нее реакции практически не было никакой на звуки. То есть она не отличала мой звук от бытового шума. То есть это всему нужно было учиться на занятиях. И потихоньку она начала сначала на барабан поворачиваться только, потом еще на какие-то звуки постепенно. Потом уже, когда научилась различать все-таки звуки речи, развитие пошло сейчас, на данный момент. Аппаратов недостаточно, то есть многое она не понимает. То есть то, что за партой мы с ней учим и дома в тихой обстановке, она еще понимает что-то. Но когда незнакомая обстановка и голос незнакомых людей, она не понимает вообще. То есть только мой голос, голос папы и бабушек уже посложнее даже будет. У перший клас ягольники мріють відправити Машу без слухового апарату. І це цілком реально. У Дніпрі готові провести операцію, встановити імплант, який поверне Маші повноцінний слух. Вартість імпланту і процедури – 756 тисяч гривень. 115 із них уже зібрав благодійний фонд. 49 тисяч днями отримують від депутата обласної ради. 68 зібрали власними силами. Таким чином залишилося трохи більше за 500 тисяч гривень. Долучитися до збору коштів можете і ви, за реквізитами, які зараз бачите на своєму екрані. Сума велика, але не більше за материнську впевненість. Після імплантації потрібна буде длительна реабілітація і будемо вчитися заново все слухати. Тобто у нас залишилось 2 роки для того, щоб все це навчитися робити і піти в общеобразовательну школу. Все в наших силах, в своїх силах, я впевнена. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.